19 грудня. Так виглядає гардероб театру «Ляльок». 50 на 50. Зала розрахована на 96 відвідувачів. Зараз заповнена половина. Карантин, говорить директорка закладу Вікторія Терещенко. Ми трохи в зв'язку з карантином змінили формат своїх звичайних. Ми трохи змінили формат у зв'язку з карантином своїх звичайних святкувань. У фоє нічого не відбувається. Тут у нас три фотозони. Все інше з дотриманням дистанції в глядацькій залі. Тобто діти танцюють біля своїх місць, грають, сидячи на стільцях. Ми обмежуємо контакт і витримуємо всі карантинні норми, щоб дітям було комфортно і батькам також. Перед виходом на сцену Снігуронька розповіла, як розважатиме дітей. Програма у нас в цьому спектаклі. Програма в цій виставі цьогоріч відбудеться на сцені, подалі від дітлахів. Контакту близького тут не буде. В нас будуть чудові танці, пісні, ігри. Майже кожної суботи протягом 2,5 років сюди приходить з донькою Тетяна Рудик. Дуже класний. І в тому році був крутий. Костюми класні, все дуже подобається. Фотозони облаштовані в новорічній тематиці. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.